На українців чекають рекордні подорожчання, прогнозують експерти в галузі економіки. Протягом останніх років ціни зростали, і причиною цього стало збільшення вартості газу. Проте ціни пішли вгору не лише на споживчому ринку, подорожчали і промислові товари. З грудня 2020 по грудень 2021 року інфляція становила 62,2%. Цей показник став рекордним для України протягом останніх 25 років. Такий стан речей неодмінно вплине на життя у 2022-му, зазначають експерти. Причина значного зростання цін в Україні та сама, що й в усьому світі – пом'якшення обмежень, пов'язаних з коронавірусною інфекцією. Після скасування обмежень відбулося вибухове зростання. Найбільше яскраво це помітно на прикладі цін на олію, борошно та м'ясо птаха. Додайте до цього зростання цін на енергоносії. Нафта подорожчала з $40 за барель у 2020 році до $70 сьогодні. Тож висока інфляція в Україні минулого року – абсолютно нормальна і неминуча подія. На думку економічного експерта, цього року неминуче підвищення цін на товари першої необхідності для багатьох українців. Насамперед, харчових продуктів, медикаментів та комунальних послуг. В умовах високих цін та дефіциту добрива аграрії цього року використовуватимуть їх менше, ніж раніше, тож врожай буде меншим. Таким чином ми отримаємо подорожчання продукції АПК через високі ціни на добрива та нафтопродукти, з іншого – через дефіцит товару. Продовжиться також зростання комунальних тарифів, доки їх стримують за рахунок підвищення вартості електроенергії для бізнесу. За прогнозом експертів, поточний рік супроводжуватиметься як мінімум такою ж високою інфляцією, як і у 2021-му. Яна Біляєва, Євген Клочком, Харківські Звісті. Главные новости Харькова, Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал, смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.